Він програв свою боротьбу, і ось так рахунок відкривають господарі. Забиває капітан Челсі Гаррі Кехіл. Після пасу Сеска Фабрігаса відзначається. Все ж таки досягають свого футболісти Челсі. Забиває Кехіл. Грант вже тут був без сили. Якщо давайте подивимося, чи не міг голкіпер вийти і зіграти на виході. Ви знаєте, міг, але там так багато людей було і своїх, і чужих. Грант все ж таки сподівався, що виграють повітря його партнера по команді. Виграє повітря, зокрема, Райан Шоукрос. От і в цьому епізоді Шоукрос свою пару, по-моєму, втратив. Протистояння капітанів виграв Гаррі Кехіл. Райан Шоукрос, відповідно, це протистояння капітанів програв.